Переселенка з Маріуполя Олена та військовослужбовець з Оріхова Олександр побралися у Запоріжжі. Разом пара 5 років. Але офіційно зареєструвати шлюб вирішили лише після початку повномасштабної війни. Як готувався? Я був на позиції. З позиції вони як приїхали, вдалося умовити командира на добу попасти додому. Я приїхав, я їхав з Оріхівського напрямку, ну там з Оріхова. В Запоріжжя приїхав, купив обручку. Да. І все, приїхав додому і зразу, скажімо так, майже відразу на вулиці зробив пропозицію. Ти була в спортивних штанах, футболка, бо я той сюрприз вирішив зробити. Олена у 2014-му переїхала з Донецька до Маріуполя, а Олександр після знайомства переїхав до неї з Оріхова. Олена каже, знала, що Олександр буде захищати Україну до кінця, тож почала думати, як з 10-річною донькою Анастасією виїхати в більш безпечне місце. Він одразу 24 лютого вступив в тероборону в нашу, в Маріуполь. Ще, може, 3-4 дня ми піддержували зв'язок, а потім ми зовсім потерялися. Я не знала, де він не знав, де я з дочкою. Ми виживали, він виживав. Ми жили 5 років і максимум, що ми це розлучалися, це то, що на роботу. Тобто, для мене було дуже тяжко, дуже це все переживати, тому що, во-первых, ти не знаєш, де твоя кохана людина, що з нею і як, це було дуже, дуже важко. Далі на Олену і Настю чекала довга евакуація до Запорізької області. Нині родина мешкає в селищі міського типу Новомиколаївка Запорізького району. Весілля відсвяткували в родинному колі. Зараз Олександр знову збирається на бойові позиції, де також відзначить дату шлюбу з побратимами. Коли ми були на одній з нульових позицій, у нас вітали з днем народження, був такий кульок, якому була там тушонка, згущенка, снікерс. Та, хто там, да. Міг, отак накидали. Це типу наше святкування. Ну, я думаю, що щось буде таке, може щось смачненьке їм, звичайно, привезуть. 7 березня минулого року, згідно з постановою Кабміну, спрощений порядок державної реєстрації шлюбу для військовослужбовців. Військовослужбовець має право звернутися до командира частини, де він перебуває на службі. Він засвідчує його підпис на заяві на державну реєстрацію шлюбу. Ця заява подається безпосередньо до відділу державної реєстрації нареченої, наприклад. Вона заповнює свою заяву у відділі державної реєстрації. Потім, якщо він може, він з'являється на державну реєстрацію шлюбу, а якщо ні, є можливість зареєструвати онлайн. Також є ще можливість зареєструвати шлюб, наприклад, командиром частини або головним лікарем тієї медичної установи, де перебуває військовослужбовець. 280 пар офіційно зареєстрували шлюб у Запорізькій області з початку року. Торік побралися 7240 пар, сказала Тетяна Мехтієва. Маргарита Галіч, Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.